Вітаю, друзі. Я трошки верстаю. П'ятий день. Поки що трошечки з дедлайном є проблема, але тим не менше п'ятий день нібито встигаю. Можливо, відео вийде пізніше. Ось такий проєктик, невеличка зовсім карточка. Цей кольоровий блочок рожевий, він більш як презентаційний. Ви розумієте, що це не є сайти, це саме компоненти, елементи, які можуть використовуватись в різних місцях на сайті. І саме такий компонент профіля, ну це профіль не докладний, а саме демонстрація профіля користувача конкретного в якійсь там спільноті, на якомусь сайті, в якійсь соціальній мережі з кнопочкою follow. Тобто, якщо ви вже знайшли цього користувача, ви можете на нього підписатись. Саме така функція у цього блочка. І як я його реалізував, зараз подивимось. Інформацію про курси ви зможете прочитати, якщо поставити на паузу, або перейти за посиланням в Telegram, за посиланням в шапці каналу і поставити запитання особисто. Я на них там вам надам відповіді. По структурі article. Всередині артикла є div з класом box profile. Давайте я тут покажу, буде це наочно більше. Тобто box – це ось цей рожевий елемент, темний такий. Це у нас box profile – це вся ця плашечка, вся ця карточка. Всередині є у нас зображення. Всередині у нас є блочок з заголовком, який обгортає ім'я і прізвище. Тут йде професія, далі текстовий блок. І третій елемент – це у нас кнопочка, створена елементом button. Всередині є зображення, плюсик і оцей юзер такий, да, юзер з плюсиком, і окрема частинка текстова follow. Власне, це вся структура, нічого складного, нічого особливого. Зверніть увагу, повторюю, що box, він по структурі тримає в собі все інше, а ось цей елемент зараз візуально виходить за межі, і це і є, в принципі, найцікавіше в цьому малесенькому проєкті. Те, що буде нове для тих, хто дивиться тільки цю серію, наприклад, раніше не мав такого досвіду, верстання створення таких компонентів, елементів. По CSS, ось тут у нас є налаштування базове, яке дозволяє блоку з фіксованими розмірами і встановленими пеннінгами не розтягуватися більше, ніж встановлені розміри, а навпаки притискати трошечки вміст. Ось ці всі налаштування, тобто всі ці селектори по іменам тегів вказують на те, що всі ці теги будуть мати обнулення мерженів і педдінгів, якщо у них є, а вони у них є за замовченням від браузера. Обнулення стилю списків тут не потрібно, це просто залишилось від іншого проєкту, і воно часто зустрічається, тому я не забираю. Так само посилання у нас тут тега немає, це кнопочка буде оброблятися як клік, тому не обов'язково робити тегом A. В баді у нас є фоновий колір, ось такий. Це те, що є на всю сторінку, відповідно. Font Family Poppins, нагадую тим, хто, можливо, забув або не знав, підказую, що підключення шрифта відбувається за допомогою такого коду, який ми можемо отримати на сайті Google Fonts, обравши певні шрифти. В даному випадку у мене є Meriwether і Poppins, два шрифти з їх певними налаштуваннями. Poppins підключений як основний, ну хоча їх тут лише декілька шматочків використовується, тому, в принципі, все одно, Poppins основний. Це налаштування самого вікна браузера. Це у нас додаткове налаштування до ширини. Font size, розмір шрифта і висота лінії 24 пікселі загально для всіх текстових елементів. Колір темний. Відповідно до текста мається на увазі. Position Relative – це у нас весь цей блок для того, щоб box в ньому зробити Position Absolute. Тобто ось цей пурпурний або темно-рожевий колір, він не просто знаходиться там якимось педдінгом чи чимось ще, да? Він саме позиціонований, він вирваний із контексту елементів. Ми його підняли над всім простором і соваємо ось цими налаштуваннями. Якщо просто зробити топ 50%, left 50%, то від лівого краю на 50% ширини вікна буде, від верхнього краю на 50%. Але це до меж цього блока, це не до його середини. І для того, щоб він став своїм центром на центральну точку перетину розмір висоти, розмір ширини, ми його повертаємо за допомогою трансформації переміщення. Transform Translate – мінус 100 пікселів на,
Ну, точніше, він тут стає не центром, він стає правим боком на центральну лінію, ось так, якщо брати по ширині, і, відповідно, своїм центром по висоті. Це завдяки тому, що тут ми повертаємо, переміщуємо його на 100% від тієї точки, в яку його пересовує Left 50. І давайте я ось так навіть зроблю. Так буде логічніше. Left 50% переміщується потім на 100% ширини свого блоку, своєї ширини цей блок. І другий параметр – це топ 50%. Ми спустили його вниз, а потім припідняли на половину його висоти. Не половину вже екрану, а на половину його висоти. Подібні речі ми створюємо з чим? Подібні речі ми робимо з цією карткою. Вона знаходиться у нас, якщо взяти, наприклад, забрати у неї Position Absolute, то буде виглядати ось так. Вона буде тут поверх, вона буде вилазити за межі, відповідно. Якщо, до речі, тут, наприклад, зробити йому Mean Whites, наприклад, зробити. Упс. Зараз Mean Whites. Якщо зробити, то тоді блочок розтягнеться у нас по всій, на всю ширину. Відповідно, цей його контент буде розтягувати бокс. От. І ну, ми чітко бачимо, що вони у нас знаходяться один в одному, один в іншому. Тому ми повертаємось. Тому і цей, виходить, блочок біленький, цей профайл ми витягуємо, вириваємо, відриваємо від цього рожевого із його простору і розташовуємо над ним. Таким самим принципом Position Absolute, Left 50%, Top 50%. І нам повернути його, посунути треба лише по вісі Y на половину його розміру, відповідно, висоти мається на увазі, тому що коли у нас цього параметра не буде, він буде ось так. Тобто це половина висоти темного рожевого блока, але тепер нам треба на половину висоти білого блоку його посунути сюди. Саме це і досягається за допомогою трансформації переміщення. Пейдінги в цьому блоці, геп, який дозволяє... Стрілочка, де моя? Ось гепчик ось цей, і тут ви бачите, що тут не гепчик працює, тут щось інше. Тут у нас застосовано автоматичний мержин. Ви бачите, що мержин зараз на підказочці вилізає 202,637, ну, тобто така дуже дивна величина. А в даному випадку ми застосували що? Ми застосували, вони у нас у флекс-контейнері знаходяться, в якому призначено... Так, Display Flex, Align Items Center, і немає Justify Content Space Between, да, він за замовченням по лівому краю, ну, починає Flex Start робити, да, Justify Content. І ми, відповідно, робимо що? Ми робимо ці кнопочці, тобто гепи відсовують тут, але потім ще ми оцей простір повністю отримуємо. Чому? Тому що ми для кнопки вказуємо, де воно? Margin Left Auto, тобто автоматично визначати відстань. Ось, вони ось так розташовуються через гепчик 30, коли ми надаємо Margin Left Auto, ця кнопочка вилітає туди, залишає броню за собою все це місце всередині цього третього флекс елемента. Це одне з рішень, як це зробити. Мені воно подобається, доволі гнучке, і якщо цей блок буде там розтягуватися або звужуватися, в принципі, цей авто так і буде автоматично коригуватися. Так, це стосовно бокс-профайла, тут є ще тінюшечка, бокс-шедоу, тут є фіксовані розміри, ну і, власне кажучи, все інше я вже показав. Бокс-аватар, картинка, я тут знов застосував не бордер, як робив в одному з попередніх відео, там де дзвіночок був, там де градієнтний фон такий квадратний я зробив. Тут я також застосовую саме пейдінги. По макету різниця розміру зображення, ну, аватарки цієї і контура цього білого 8 пікселів. Відповідно, додаю 8 пікселів. Дивіться, як це працює спочатку. Ось, ми отримуємо квадратний такий простір, тому що картинка кругла, плюс 8, плюс 8, плюс 8 зі всіх боків дає такий квадратик. Відповідно, бордер, це там зовсім тоненька така штучка, і, в принципі, майже непомітно, навіть якщо я поставлю, ну, давайте 3 поставлю, тоді ми побачимо і сіреньку. Вона дає більш плавний перехід до тіні, яка у нас є, тому тут, ну, там, 1 піксель, 2 піксель, в макеті було 0,5, тому тут я скопіював, ставив 0,5, можна зробити трошки більше, трошки менше. Відповідно, якщо немає тіні, бачимо, що є оця, цей бордер якийсь там тоненький, і... З тінню це виглядає набагато краще, і коли ми скруглюємо, ми отримуємо таку рамочку. Тобто це не бордер,
це не бордер, це саме простір, створений за допомогою педінга, 8 пікселів і все. Тобто бордер — це тонка лінія в 1 піксель, не ось ця вся. Box Info H3 — це заголовок, він тут потребує призначення окремого шрифта і потребує окремого фонтфейта, також відступ вниз до блока з текстом з іншим. Кнопочка потребує багато налаштувань, тому що кнопочка серед іншого, наприклад, не приймає font family від батьківського елемента. Да? Тобто шрифтові налаштування, елементи форм, вони з ними не товаришують, не отримують їх за замовченням, а ми можемо вказати, можемо прописати конкретно шрифт, вказати, що це font family, poppins, там font size 16, якщо вони по макету собі подають, а тут саме так і є. Але можна і задати ось такі параметри: font family inherits, font size inherit і line height, так само успадкування. Padding left, padding right — це у нас відступи в кнопці, мінімальна ширина для того, щоб за потреби кнопка розтягувалась, і два рішення того, як follow вирівнюється по центру відносно цієї картинки. Зараз у мене працює vertical align, але по макету ви побачите, не знаю, можливо, мене око вже трошечки заважає чітко побачити, але мені здається, що з вертикальним вирівнюванням, да, я зображенню цьому маленькій цій картиночці надаю vertical align, і тоді відступ, відповідно, з правого боку 10 пікселів, і текст тоді вирівнюється по вертикалі на середину. Але мені в макеті здається, що там трошки по-іншому вирівняно, тому я прописав ще окрему схему. Дивіться, це я закриваю. Ось так воно початково виглядає, коли ми просто даємо в батон зображення і спенчик. А ось так, от не знаю, можливо, я трошечки кажу, можливо, я трошечки гоню, але здається, що різниця між цим рішенням і цим рішенням буквально там на пару пікселів існує. Ось такий проєкт, яке рішення обрати з цих ви вирішите самостійно. Сподіваюсь, було цікаво. Я трошки верстаю. Це 5-й день. Очікуйте наступного відео на наступний день.